Вітаю, відкритий продовжує свою роботу. І зараз інформаційний блок новин. У студії для вас працює Руслана Козиряцька. І більше про події понеділка та вихідних дивіться далі. Дніпропетровщина. Колір жовтий. В Україні оновили карантинні зони. У зеленій – жодного регіону. Покупці не дотримуються дистанції та не носять маски, а співробітники ТРЦ не зважають на порушення карантинних правил. Відкритий побував в черговому рейді з Держпродспоживслужбою. Жінка загинула, молодий чоловік в реанімації. Смертельна аварія сталася на вихідних за Підгороднем. Хочеш змін? Дій. У Кам'янському стартував розгляд заявок на конкурс «Бюджет участі». 160 учасників з 20 спортивних клубів Дніпропетровщини. В Дніпрі пройшов обласний чемпіонат зі змішаних єдиноборств. І про це та інше більш детально. Смертельна аварія сталася на вихідних в районі Підгородного. Там під колеса автівки потрапило двоє пішоходів. Переходу поблизу немає, тож люди перетинають дорогу, де їм заманеться. Цього разу все закінчилося трагедією. В результаті ДТП жінка загинула, а от молодий чоловік в реанімації. Ця аварія сталася в суботу десь у пів на шосту вечора. Легковик рухався у бік Дніпра, коли на дорогу раптово вибігли двоє. Загальмувати кермувальник не встиг і збив пішоходів. Попередньо водій був тверезим, кажуть у поліції. Зараз чекають результатів експертизи. Від отриманих тілесних ушкоджень жінка загинула на місці, чоловік аж було доправлено до лікарні. З даним фактом поліцейські відкрили кримінальне провадження, зараз триває досудове розслідування, в рамках якого будуть призначені відповідні експертизи для того, щоб встановити механізм даної ДТП. 31-річного чоловіка, який постраждав в аварії, доправили до 6-ї лікарні Дніпра. Він другу добу в реанімації. Через важкі травми йому майже повністю ампутували праву ногу. Лікарі кажуть, стан пацієнта тяжкий, але стабільний. Про аварію він нічого не пам'ятає. Постраждалого провідував чоловік, що назвався очевидцем події. Родичі або друзі до пацієнта не приходили. Поступило на к нам в крайні тяжелому состоянии з діагнозом політравма, закрита черепно-мозговая травма, тупая травма живота з поврежденням розривом брижейки подвздошної кишки, гемоперитониум, травматичний отрив правої нижньої конечності, перелом костей таза. Травматический геморрагический шок 3. Больной в сознании, но не совсем адекватный. То есть у больного периодически бывает психомоторное возбуждение. На місці ДТП й досі лежать деякі речі постраждалих, які розкидало по розділювальній смузі. Працівники заправки, що неподалік, розповідають, це не перша аварія на цьому місці. Мовляв, люди нерідко перебігають дорогу саме тут, бо пішохідного переходу поблизу немає. Ми теж працюємо тут, ми теж дорогу перебігаємо. Поліція порушила провадження за частиною 2 статті 286 «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту». Санкція статті від 3 до 8 років за ґратами. Вікторія Журавель, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий». Кожного свій колір. У Дніпрі громадський транспорт розфарбовують в різні кольори, але в одному стилі. Тролейбуси – лазурові, трамваї – гранатові, а автобуси – жовто-гарячі. А незабаром на автобусних маршрутах з'являться й нові показчики. Продовжить тему Марія Требушенко. Водій тролейбусу 6-го маршруту Юрій розповідає, окрім зручності в керуванні та комфорту всередині, сучасні тролейбуси мають привабливий зовнішній вигляд. Зараз тролейбуси, автобуси і трамваї стали різних цвітів. Це для пасажирів удобство, вони бачать, який транспорт приближається до них. Для громадського транспорту обрало три кольори. Також зовні на тролейбусах, трамваях та автобусах зображають Дніпровську хвилю, логотип міста. Серед обов'язкового в салоні – схема руху та стікери, на яких вказані вартість проїзду, способи оплати, розмір штрафу та ті, що позначають місця для людей з інвалідністю. Задумка всього транспорту Дніпра – це три різних цвіти для різних типів транспорта, тобто це жовті автобуси, лазурні тролейбуси і гранатові трамваї. Вони мають свої індивідуальні особливості, але стиль все одно це єдиний стиль для всього транспорту. У
профільному департаменті міськради кажуть, транспорт брендують одразу після придбання перед виїздом на маршрути. Проте перефарбовують лише трамваї та автобуси. Тролейбуси доставляють вже у потрібних кольорах. Трамваї, на щастя, у нас дуже швидко перефарбовуються. Кожен трамвай фарбується близько 1,5 тижні. Це з нанесенням цих брендованих елементів. Автобуси, брендування автобусів відбувається поетапно, тобто знімається майже кожна деталь зовнішня та фарбується окремо. І цей процес триває близько 2-2,5 тижнів. Наразі в дизайн-код пофарбовано понад 20% громадського транспорту. Міськраді кажуть, з одного боку, це впізнавані для містян та гостей, з іншого – зручність для пасажирів. Думки дніпрян розділилися. Це буде удобно, звісно, тому що приходиться всматриватися в номера маршрутів, а так одразу побачиш, що це городський. Все равно, какого цвета транспорт покрашен. Главное, чтобы он был чистый. Это, наверное, только затрата краски, нет? А приличнее будет точно. Вот как мы сейчас привыкли к желтым автобусам, так будуть дорогі, але буде прилічні. А незабаром на автобусах з'являться оновлені таблички з маршрутом. Їх зроблять в одному форматі. Назви вулиць, якими курсує автобус, напишуть державною мовою у кольорах бренду. На всіх маршрутах нові трафарети планують встановити вже до кінця листопада. Марія Требошенко, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Час оновити. У Дніпрі планують замінити дорожні знаки на платних парковках. Йдеться про табличку, яку розробили ще за радянських часів. Зараз на знаку зображені 10, 25 та 50 копійок. За новим дизайном там з'являться монети номіналом в 1, 2 та 5 гривень. Розробники кажуть, це на часі, бо монети у 25 копійок вивели з обігу. У Дніпрі та області триває велике будівництво. Серед найбільших спортивних об'єктів, що зараз оновлюють, стадіон «Металург» у Кривому Розі. Там буде сучасне футбольне поле, бігові доріжки, трибуни – усе відповідно до стандартів FIFA та УЄФА. Про це під час щотижневого звіту розповіли в облдержадміністрації. Триває і спорудження об'їзної навколо Дніпра. Дорога з'єднає Запорізьку трасу та Південний міст. Її нова 7-кілометрова ділянка дозволить розвантажити рух Дніпра від транзитного транспорту. Фури не псуватимуть дороги обласного центру. А от у Покрові та Старих Кодаках зараз з нуля будують дитячі садочки. Триває реконструкція 13 приймалень відділень лікарень. Кабінети лікарів та школи оснащують сучасним обладнанням. У кожному оновленому відділенні буде потужний діагностичний блок, комфортні оглядові, маніпуляційні кабінети лікарів. А ще буде стояти новітнє обладнання – це комп'ютерні томографи, цифрові рентген-апарати для УЗД та ЕКГ. Майже 80 школ та ліцеїв Дніпропетровщини отримали нове обладнання. Це сучасне оснащення для 25 кабінетів хімії, по 24 отримають фізика та біологія. Хочеш змін – дій. У Кам'янському стартував розгляд заявок на конкурс бюджетучасті. Програма працює в місті вже третій рік поспіль. І проєкти з покращення благоустрою та розвитку міського простору створюють і обирають шляхом голосування самі ж городяни. Один з успішних прикладів дієвості програми – мережа міських бібліотек. Вона вже 2 роки перемагає у конкурсі і завдяки цьому перетворила свої читальні на цифрові осередки для кам'янчан. Пенсіонерка Світлана Миколаївна щонайменше двічі на тиждень відвідує Центральну бібліотеку Кам'янського. Тут до її послуг новенький комп'ютер та ментор. Жінка каже, хоче впевнено почуватися в інтернеті, тому пішла на курси цифрової грамотності. А далі вже, ну як створити, наприклад, електронну пошту, як створювати папки, як робити закладки. Нічого не повинно зупинити, щоб прийти самому позаніматися і... Никакой ребенок, никакой внук с тобой сидеть не будет и отвечать, как говорится, на один и тот же вопрос несколько раз. Щоб користувачам було комфортно і приємно працювати з технікою, її оновили. Все завдяки міській програмі «Бюджет участі 2020». Центральна бібліотека перемогла там з власним проєктом «Цифрова освіта». Ми отримали 14 комп'ютерів і всі ці комп'ютери розійшлися по всій централізованій бібліотечній системі. Проходять такі курси більше 30 чоловік по всій ЦБС. І вони доволі мають успіх, тому що кожного дня приходить один-дві людини для того, запитують.
У міській дитячій читальні постійні відвідувачі не лише дітлахи, але й їхні батьки. Мама двійняток Юлія Ягідь зізнається, в цих стінах знаходить час для себе, вже планує вийти з декрету, тому пішла покращити знання на курси. На черговому уроці вчиться правильно складати резюме. Дома ні, дома це двоє маленьких діток, і вони дуже, вони 3-2, це люблять комп'ютери, самі сидять за ним, мультики. Заінтересували дуже курси сильно, так як обучення, хочу продвіження нових чого-то знань, так як зараз в цьому всьому треба, требується. Завдяки перемогам в програмі «Бюджет участі» 2 роки поспіль мережа міських бібліотек Кам'янського спромоглася на ремонт в центральному офісі, оновила меблі і техніку. Хоча, кажуть бібліотекарі, усього цього б не було, якби їх не підтримали самі кам'янчани. До речі, в поточному році в місті збільшили суму на фінансування громадських проєктів. Тепер кошторис кожної ідеї може сягати 300 тисяч гривень. Ці категорії з назви інфраструктура, це перша категорія, також фізична культура та спорт, екологія, IT-технології та культура. І останнє – це просвіта та охорона здоров'я. Цей проєкт повинен бути щось цікаве внести до зазначених розділів. Да? Тобто ми чекаємо більш творчих проєктів. Цьогоріч запропонувати свій проєкт на конкурс «Бюджет участі» кам'янчани можуть з 15 березня по 4 квітня. Голосування стартує 1 травня і триватиме до 16 травня. Руслана Козирядська, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Дніпропетровщина поки в жовтій. Міністерство охорони здоров'я оновило список карантинних зон в Україні. У зеленій жодного регіону. Більшість територій у помаранчевій зоні. Тут 9 областей та Київ. А в червоній карантинній зоні залишаються Житомирська, Закарпатська, Івано-Франківська та Чернівецька області. Нагадаємо, тут забороняється робота громадського транспорту, відвідування закладів освіти, діяльність торгівельно-розважальних центрів, а поїздки між районами можливі лише на власному авто. Кількість людей, в якому не більше 5. Покупці не дотримуються дистанції, не носять маски, а співробітники ТРЦ та магазинів не слідкують за цим. Такі найчастіші порушення правил карантину у місцях торгівлі та відпочинку на Дніпропетровщині. А щоб такого не було, слідкують інспектори Держпродспоживслужби. На одному із таких рейдів були і наші журналісти. Цього разу перевіряли 2 найбільші торгівельно-розважальні центри Дніпра. Продавці і покупці без масок. Масочку одягаємо. Ще й огризаються. Ми порекомендували молодому чоловіку одягнути маску. Це маска вийде. А хто вам таке сказав? Написано. Де? Ми упаковки відкладаємо. А дехто ховається. Ми маємо право знімати. Ми знаходимося в громадському місці. Я не буду там розмовляти. Ми змушені будемо викликати поліцію. Берегтися від коронавірусу багатьом набридло. А чому ви без маски в громадському місці? Задумалися свою. А тільки зняли, зараз вже будемо виходити. Та й співробітники деяких супермаркетів за відвідувачами не надто слідкують. Підвищилася зараз захворюваність в Україні, і ми посилили контроль Держпродспоживслужба і на вихідних, і у святкові дні щодо дотримання протиепідемічних заходів. Зараз ми бачимо у вас порушення грубі. Це недотримання соціальної дистанції на касах і обслуговування відвідувачів без масок. Щоразу попередження та штрафи. Люди зовсім розслабилися, говорить спеціалістка Держпродспоживслужби Маргарита Малишева. Від початку 2021 року вони перевірили майже 10 тисяч підприємців. Знайшли приблизно 1300 порушників. Оштрафували понад 300. Реагують, можна сказати, навіть неадекватно на такі перевірки. Вони не розуміють, що елементарне виконання протиепідемічних заходів, елементарне дотримання правил особистої гігієни, носіння засобів індивідуального захисту може убезпечити як працівників власне закладу, так і відвідувачів. Ганяти порушників Держпродспоживслужба збирається щоденно. І на свята, і у будні. Аби Дніпропетровщина не опинилася у червоній зоні. Галина Гусак, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».
439 – стільки нових випадків корони зафіксували за попередню добу на Дніпропетровщині. Це один із найвищих показників в країні після Житомирської, Львівської та Київської областей. До переліку регіонів з високим рівнем поширення захворюваності потрапила на початку тижня і Вінниччина. Загалом в Україні діагностували понад 6700 випадків коронавірусу, ушпиталили майже 2,5 тисячі людей. Тому в Україні триває кампанія з вакцинації від COVID-19. Наразі вже прищепили на понад 53 тисячі людей, записалися в чергу майже 260 тисяч українців. Найбільше записів до листа вакцинації здійснюють люди віком, і це цікаво, від 21 до 39 років. Найменше записів вікової категорії 80 і більше років, але це ми розуміємо. Найбільше записів з таких регіонів України. Місто Київ – 79 436, Львівська область – 21 095 людей, Дніпропетровська область – 18 827 людей. Не вірте фейкам. Якщо людина сказала вакцинації ні, вона втрачає шанс на безкоштовне щеплення. Така інформація шириться серед українців, але це не так, запевняють у МОЗ. Вакцинують всіх охочих, адже це шлях до колективного імунітету. Для імунізації треба записатися до списку очікування. Це можна зробити через застосунок Дія. У Міністерстві охорони здоров'я також підкреслюють, вакцинація – найефективніший спосіб подолати пандемію. Вакцина ні при чому. В AstraZeneca заявили, що випадки тромбозу щеплених від коронавірусу не пов'язані з вакцинацією. Дослідження почали після того, як у деяких країнах припинили використання препарату через проблеми зі згортанням крові у пацієнтів. Йдеться про Данію, Норвегію, Ісландію та Італію, а також Румунію, Болгарію і Таїланд. І Південноафриканську республіку. При цьому влада Німеччини та Франції назвала такі дії необґрунтованими і закликала продовжити застосування препарату. В AstraZeneca позначили огляд даних про понад 17 мільйонів людей, яким зробили щеплення. Їхньої вакцини в ЄС і Великобританії не виявив доказів підвищеного ризику легеневої емболії чи тромбозу. У Дніпрі весну закликали не лише традиційними гуляннями, але й черговим рекордом у парку Шевченка. На Масляну кулінари створили найдовший рулет з млинців та сирного соусу. Готувалися до цього майже місяць, а ось виготовити гістівнього довганя встигли за 3 години. На заваді не стали навіть легкий сніг і хвилювання кухарів. 15 столів та 15 кухарів. Купа ідеально випечених млинців, спеціально викладені злегка навхрест. Начинку майбутнього рулету його творці не розкривають. Він і не солоний, і не солодкий. Це секретом залишиться. Млинців приблизно десь 880. Головне – рівномірно розподілити начинку, щоб жоден елемент полотна не розірвався. Для найдовшого в Україні рулету із сирною начинкою протягом 2 днів смажили млинці та виготовляли сирний мус 5 кухарів. Це було 120 яєць, 95 літрів молока, 5 кілограм сахара і чуть більше 40 кілограм муки, не вважаючи рослинного масла. Крім традиційних млинців, у парку Шевченка містян частували і налисниками за марокканським рецептом. Вони подаються не тільки із традиційним солодким конфітюром, а й солоними підливками. Ми їх не перевертаємо на іншу сторону. Суть в тому, що вони також на манній крупі. І з додаванням дріжджів. В результаті цього виникають ось такі бульбашки. І коли вони просмажуються, зверху він поливається поливкою. І він настільки соковитий і ситний. Ну, смачно, поживно, корисно. А тим часом поруч кулінарна рота вже завершила викладання начинки. Тепер найскладніше – звернути рулет так, щоб він залишився цілим. 4 години роботи і ось маємо нового млинцевого гіганта. Все це фіксують представники Книги рекордів України. 20 метрів длина самого длинного блінного рулета з творожним мусом в Україні. Ура! Хлопаємо! На організацію такого рекорду пішов майже місяць. У ньому взяли участь зо 30 людей. Людина, яка щось везла, оце все вантаж. Людина, яка нам зробила послугу, там у нас є одноразовий гігієнічний посуд. Людина, яка зробила, оформила дизайн всього цього рекорду, щоб у нас було воно найсмачніше та найяскравіше. Людина, яка робила, не на людина, яка робила цю суміш. І люди, які привезли нам
дуже топінг смачний. В ассортименті нашого бренду є топінги, які представлені тут на Масленице. Ми вирішили дати можливість продегустувати жителям Дніпропетровська і гостям їх і предоставили нашу продукцію для такого сотворення рекорду. Сирна начинка, рум'яні ніжні млинці, ягідні та карамельні топінги. Скуштувати шматочок рекорду змогли всі охочі. 880 млинців – це дуже багато і дуже смачно. Ну, маслін вже та з маслом, а тут повідло, це так кріма. От мені це дуже подобається. Сам млинець символізує сонечко. Для мене це асоціація з таким теплом, з першим співанням птахів. У Дніпрі вже готуються до наступного гастрономічного рекорду, до якого саме ще не розголошують. Руслана Козиряцька, Олександр Вернигоров, «Опен'юз», телеканал «Відкритий». І до новин спорту. Свято бойових мистецтв. У Дніпрі пройшов власний чемпіонат зі змішаних єдиноборств. 160 учасників представляли 20 спортивних клубів із Дніпра, Кривого Рогу, Кам'янського, Марганця, Покрова і Першотравенська. У спортзалі стадіону Олімпійської резерви за медалі змагалися в кількох категоріях – діти, молодь та дорослі. За видовищними та безкомпромісними поєдинками гладіаторів спостерігав і наш В'ячеслав Куліш. Лунає гонг, і на ринг виходять бійці вагової категорії до 72 кілограмів. Триває обмін ударами, і бій переходить у партер. Тут перемогу за задушливим прийомом здобув 15-річний Сергій Лельчицький. Спортсмен розповідає, змішаними єдиноборствами він займається перший рік, а починав з тайського боксу. Вийшло случайно, я навіть не хотів зробити душаючий. Він просто не уронив мене, не кинув. І за це вийшло зробити душаючий. Ваша стойка, я базовий тайський боксер. Я в борьбі не можу вдратися, це не моє. В іншому поєдинку судді достроково віддали перемогу 14-річному представнику дніпровського клубу Денису Лушпаєву. Спортсмен каже, його успіх – це правильно обрана стратегія. Моя сильна сторона – це партер. Я не хотів переводити його в стойку. Хотів працювати весь бой в партері, розбивати суперника, заробляти бали. А ось у кам'янчанина Віталія Скали двобій вийшов важкий. Боєць зізнається, у ваговій категорії до 61 кілограму виграв лише тому, що чітко виконав усі тренерські вказівки. Тренер говорив, підказки перебивати в першому раунді, в боротьбу ні в якому випадку не лізти. Я виконав те, що мені сказали. Спочатку проходити, ну спочатку працювати ручками, а якщо буде проходити, то вже в боротьбу. Запеклі бої зі змішаних єдиноборств ММА у Дніпрі проходили в кількох вікових категоріях – серед дітей, юнаків та дорослих. Попередні фінальні бої одночасно проходили на двох рингах. Судити такі змагання, кажуть фахівці, справа відповідальна. По судейству, значить, найсложніше в якому відношенні, що треба, прежде всього, беречь здоров'я спортсменам молодих. Тому що ну, вони тільки починають свій путь, тому як би… Основной упор здесь. Ну и вообще, то есть как бы и 14-15, 16-17, 18+. То есть все-таки хотілося б, щоб спортсмени побіждали ну, чисто і без травм. На обласні змагання приїхали 160 бійців з 20 спортивних клубів Дніпропетровщини. Спортсмени подарували любителям бойових мистецтв багато позитивних емоцій і яскравих поєдинків. А тренери перевірили готовність своїх підопічних до важливих всеукраїнських і міжнародних стартів. У нас Дніпропетровська область показує завжди стабільно високий результат на чемпіонатах України. Вот. І з чемпіонатів Європи, з чемпіонатів світу. Мы привозим медали. Поэтому будем надеяться, что в этом году мы сформируем еще более сильную, конкурентоспособную команду. Ці красені кубки, медалі і грамоти залишать приємні спогади в переможців турніру. Більшість з них вже в травні в складі юнацької і молодіжної збірних команд Дніпропетровщини поїдуть на чемпіонат України. Він пройде в Одесі. В'ячеслав Куліш, Олександр Вернигоров, «Опен'юз», телеканал «Відкритий». Перемога в Полтаві. Футболісти СК «Дніпро-1» здобули 3 очка у виїзному матчі чемпіонату України з місцевою Ворсклою. Дніпровська команда у важкій боротьбі здолала свого суперника з мінімальною перевагою. Вирішальний гол на 41-й хвилині першого тайму у воротах господарів красивим дальнім ударом провів форвард дніпрян Артем Довбик. Хоча потім через видалення з поля захисника Дугласа гості залишились у меншості, наша команда зберігалася.
зберегла переможний результат 1-0 на свою користь до кінця гри. Анулювали їхні ідеї і просто команда заслужила сьогодні перемогу. Йдемо далі. Це 3 очка, як у будь-якому іншому матчі. Мотуємося на Десну з хорошим позитивом. Маємо нашу дорогу, будуємо команду. Команда показує хороший футбол. Ми не граємося в футбол, ми граємо в футбол. А це сегмент, який ми працюємо на тренуваннях, і просто це плід нашої роботи. На цьому переможно завершуємо перший робочий день тижня, а також наш випуск. Більше читайте на нашому сайті opentv.media. Не забувайте і про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. А якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію номер 068-123-48-54. Залишайтесь з відкритим, бережіть себе і хай щастить!